Вперше на Полтавщині, вперше в Україні. Представники впливової китайської компанії приїхали до нашого краю започатковувати партнерські зв'язки. Область, говорить губернатор Валерій Головко, до цієї співпраці готова. Китай, мабуть, є образцом стремительного і такого серйозного результативного прогресу в розвитті країни, економічної його составляючої, інфраструктурної. Тому той опит і, можливості Китаю ми повинні імплементувати сьогодні і в Україну. Компанія, яку представляють китайські гості, утворилася у 1953 році. На сьогоднішній день вона співпрацює з різними країнами світу. Найголовніший напрямок дії нашої корпорації – це комунальне будівництво у різних містах. Ми будуємо школи, лікарні, готелі, дитячі садки, займаємося будівництвом доріг. З Україною компанія готова працювати за кількома напрямками – розвиток інфраструктури, будівництво доріг тощо. Поряд із цим китайська сторона висловила бажання брати участь у конкурсах та тендерах щодо реалізації тих чи інших проєктів на теренах Полтавщини. У свою чергу Валерій Головко підкреслив, що влада зацікавлена у створенні спільних підприємств, залучені інвесторів, які допоможуть полтавським підприємствам перейти до виготовлення експортно націленої та конкурентоспроможної продукції, мати збут за межами України.